вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Далі коротко про головні події. 35 тисяч осіб взяли участь у всеукраїнському марші протесту Федерації профспілок України, який відбувся у Києві. Люди вимагали переглянути тарифи на газ та електроенергію. На Тернопільщині відновлюють військові частини. Понад 6 мільйонів гривень виділила Тернопільська міська рада на реалізацію програми енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації будівель житлового фонду міста. У Великих Дедеркалах на Шумщині запрацювала поліцейська станція, яка обслуговуватиме це та навколишні села. 35 тисяч осіб взяли участь у всеукраїнському марші протесту Федерації профспілок України, який відбувся у Києві. Вони вимагали переглянути тарифи на газ та електроенергію. Загалом профспілки висували владі 4 вимоги. Переглянути необґрунтовані тарифи на газ та електроенергію, внести зміни до закону України про державний бюджет щодо підняття державних соціальних стандартів, прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної плати. Погасити заборгованість із виплати заробітної плати, яка за інформацією профспілок сягає близько 2 мільярдів гривень. У роботодавців всіх форм власності профспілки вимагають передбачити 15% підвищення заробітної плати. Із представниками профспілок поспілкувався прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Як повідомив голова Тернопільської обласної ради профспілок Андрій Присяжний, було досягнуто домовленості, що у 10-денний термін буде розроблений план взаємодії Кабміну і профспілок щодо розгляду вимог. Подробиці телефоном журналістам Вістей ТТБ повідомив голова Тернопільської обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Можна. Всеукраїнський марш протесту профспілок в місті Києві відбувся. Під стіни Верховної Ради прийшло більше 35 тисяч профспілковців. На імпровізованому мітингу виступали як профспілкові активісти, так і депутати Верховної Ради. Зрозуміло, що до нас вийшли депутати із опозиційних, демократичних опозиційних фракцій, зокрема, фракція Олега Ляшка вийшла у повному, майже в повному складі. Виступав, звичайно, уповноважений представник профспілок у Верховній Раді Сергій Каплін, а також наш земляк Михайло Головко, які підтримали позицію профспілок і подякували профспілкам за те, що вони небайдужі до того стану соціально-трудових і економічних відносин в країні. Бачачи, що така маса людей вийшла, прем'єр-міністр відразу Гройсман погодився зустрітися із профспілковими уповноваженими представниками для проведення невідкладних переговорів. Відбувся діалог. За його результатами, як проінформував голова Федерації профспілок України, він зрозумів, що прем'єр-міністр з повагою ставиться до людей, до їхньої позиції. Тому найближчим часом будуть відбуватися вже конкретні предметні переговори з двох позицій. Перше, це буде стосуватися реформи оплати праці, з тим розрахунком, щоб до 1 вересня вже вийти на конкретний законопроект про підвищення мінімальних заробітної плати прожиткового мінімуму з 1 жовтня 2016 року. Тут будуть входити у цю групу, яка буде готувати відповідні документи, представники Верховної Ради, Кабінету міністрів, профспілок і експерти. Аналогічно буде сформуватися і наступна група, яка буде вивчати обґрунтованість тарифів на газ і цін на електроенергію. Тобто така робота розпочинається. Ми в ультимативній формі в резолюції мітингу дали можновладцям 10 днів для того, щоб був напрацьований план нашої консультації, нашої взаємодії, нашої спільної роботи для того, щоб ця робота була дійсно проведена, а не просто нам черговий раз, як кажуть, народі навішали локшини на вуха після того, як ми вже розійшлися. Перед урядом та профспілками стоять спільні завдання, наголосив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час зустрічі із представниками профспілкових організацій. Адже, як зазначив прем'єр, головний пріоритет уряду – досягнення макроекономічної стабільності та забезпечення економічного розвитку країни. Він зауважив, що показником високого рівня економіки є якість життя людей та рівень заробітних плат громадян. Володимир Гройсман зауважив, що держава через систему субсидій надасть соціальну допомогу тим громадянам, які її потребують. Я бачив людей, які прийшли. Знаєте, що дуже приємно? Що це люди, ну, це пересічні громадяни. Це дуже важливо, тому що я бачив різні зустрічі, мітинги.
Я розумію, коли там людей направляють за винагороди, так, а тут люди прийшли, тому що вони мають свої переконання, мають свою, і це дуже добре. Бо я вважаю, що багато речей у нас є і спекулятивного характеру з точки зору політичних сил. Спекулюють заради того, щоб сподобатись сьогодні, отримати завтра там певний рейтинг, а післязавтра всіх розчарувати, тому що обіцяють всім все і врешті-решт нічого не відбувається. Тому я хотів би сказати перше, що ми з вами є абсолютними однодумцями. У нас немає бажання бути закритими і приймати якісь рішення, які б були негативні по відношенню до нашої держави і людей. Тому ми тут є повними партнерами. І дуже добре, коли ми ведемо про генеральну угоду, яку ми можемо дуже чітко визначити наші взаємодії. Я маю переконання на те, що ми дуже швидко завершимо над цим питанням роботу. Протягом 2016-2017 років на Тернопільщині тема пік – відновлення військових частин. Акцент на формуванні особового складу. Контрактна служба у Збройних силах України відкриває хороші перспективи. Безкоштовне медичне забезпечення, тим більше, що наші військово-лікарські заклади, там дуже великі професіонали працюють, що стосується надання медичної допомоги. Плюс забезпечення відпустки, відпустки оплачуємо військовослужбовців. Плюс можливість отримання службового житла. Отже, в області розгорнули широку інформаційну кампанію щодо контрактної служби. Робота в цьому напрямку має бути добре скоординована, вважає голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна. Чекаємо, по-перше, порозуміння між органами державної влади, військовими комісаріатами та громадами. По-друге, ми сподіваємося на патріотичний дух органів місцевої влади з тим, що вони будуть популяризувати службу Збройних сил України. Сьогодні країна пішла шляхом відновлення військової інфраструктури і військових частин. Сьогодні у військових частинах Тернопільщини є понад 1000 вакансій. Заробітна плата по кожній з них – від 7 тисяч гривень. Цей показник майже вдвічі перевищує середню заробітну плату по області. У військкоматі звертають увагу, що в армію зараз потрібні також і фахівці традиційно цивільних професій – кухарі, кравці, шевці і навіть музиканти. Всі військові комісаріати, всі 17 військових комісаріатів працюють практично в цілодобовому режимі, готові приймати кандидатів на військову службу за контрактом. Є гарячі лінії цілодобові, які ви так само можете дзвонити. З відбору громадян на військову службу за контрактом серед районів Тернопільщини є лідери – Зборівський, Підволочицький, Теребовлянський та місто Бережани. Тут до лав армії вступають свідомо та охоче. Сприяє цьому налагоджена комунікація, фахові роз'яснення, мінімізація бюрократичних перепон. Тісна взаємодія з органами місцевої влади, місцевими самоврядуваннями, які сприяли заключенню контракту направлені навчальні центри військовозобов'язаних, які бажали заключити контракт. Дякуючи органам місцевого самоврядування, громадяни, які йдуть на військову службу за контрактом, медичний огляд і сертифікати всі роблять за день, максимум за два. Сьогодні Україна все ще зазнає наступу агресора. І збереження спокою на більшій її території залежить від сильної та обороноздатної армії. Передумовою цьому має бути патріотична громадянська позиція тих, хто вирішить стати військовим. Захист батьківщини на Тернопільщині вважають справою честі. Серед таких є навіть державні службовці. Захист батьківщини – це також державна служба. Кожен здоровий мужчина, який відчуває те, що він має захищати державу, повинен відслужити. Незабаром в Тернопільській обласній адміністрації та в усіх районах області розгорнуть роботу рекрутингові центри. В них можна буде отримати максимально вичерпну інформацію про умови та особливості служби за контрактом у Збройних силах України. Наш інформаційний випуск продовжується і далі ми поговоримо про результати призову на строкову службу і про вступ на контрактну службу на Тернопільщині. І з гостем нашої студії це обласний військовий комісар, полковник Володимир Катинський. Вітаю. Вітаю всіх. Отож, пане Володимире, результати призову на строкову службу. Що маємо сьогодні? На сьогоднішній день планове завдання з призову на строкову військову службу виконано на 100%. Відправлено порядка 500 чоловік.
з Тернопільщини. Це 260 чоловік Збройні сили України, 110 чоловік прикордонна служба, 100 чоловік Національна гвардія і порядка 20 чоловік Державну службу спеціального транспорту. Всі ці хлопці зараз знаходяться в навчальних центрах, приймають військову присягу і далі будуть направлені в пункти постійної дислокації військової частини, відповідно прикордонних загонів, Державна служба спеціального транспорту, там, де вони відповідно будуть в подальшому нести службу. Ще раз наголошую, що всі ці наші військовослужбовці в зону бойових дій вони не попадають, і вони будуть знаходитись в пунктах постійної дислокації для організації внутрішньої служби, несення вартової служби, забезпечення порядку в пунктах постійної дислокації військової частини установ туди, куди вони були направлені. Скільки часу вони там перебуватимуть? Ну, від року до півтора. Тобто, якщо вони мають вищу освіту, то термін служби у них до 12 місяців, якщо мають середню спеціальну і так далі освіту, тобто не мають вищої освіти, то відповідно до 18 місяців термін служби строковий. Призов на строкову службу відбувався за планами, скажімо так, у всіх районах, чи були райони, які десь не встигали набирати призов? Ну, на сьогоднішній день це внутрішні питання, які ми, в принципі, вже обговорили, підсумки я підвів, поставив завдання на підготовку до наступного призову. І, в принципі, райони, саме головне, що включилися в роботу, ніхто не сачкував. І дякую всім за те, що спільними зусиллями і, в першу чергу, і військові комісаріати, і голови районних адміністрацій, і ті, хто займалися безпосередньо призовом, і призивні комісії, і голови призивних комісій активно включені були в роботу і завдяки всім спільним зусиллям виконали завдання. Чи було багато випадків, коли ті люди, яких призивали на строкову службу, по стану здоров'я не підходили? Ну, багато чи мало це визначають безпосередньо призивні комісії. Ця статистика мене менше цікавила, це вже на місцях. Вони, ще раз наголошую, що придатність любого військовослужбовця, чи військовозобов'язаного, чи призивника визначає військово-лікарська комісія. Тільки лікар може дати оцінку, придатна ця людина чи не придатна до того або іншого роду військ, або, відповідно, прикордонників чи нацгвардійців і так далі. Тому визначають придатність, ще раз наголошую, лікарі, а військові комісари, відповідності до придатності молодих людей, направляли б їх в ті або інші військову частину установи. І триває відбір так людей на контрактну службу, так. Вступають. Хочу ще раз наголосити, що поставлено чітке завдання укомплектувати наші дві військові частини, які з пунктом постійної дислокації в місті Тернополі. Це наша артилерійська бригада і батальйон охорони, як в народі його називають, батальйон «Збруч». Є порядка 1200 вакантних посад, тому різноманітні, як і командири відділення, навідники, командири гармат. А також є дуже багато і ремонтників, і водіїв, і такелажників, і зв'язківців, і музиканти. Тому, будь ласка, всіх охочих ми запрошуємо для служби Збройних сил України, тим більше, що грошове забезпечення безпосередньо в цих військових частинах складає мінімально 7070 гривень. Ну, в відповідності від строку служби чи попередньої служби, в відповідності від посади, від військового звання, люди отримують відповідно і більше грошове забезпечення. Мінімальне на сьогоднішній день 7070 гривень. Чи багато уже контрактників зголосилися йти на службу? Ну, багато чи мало, це зараз знову ж таки уточнене завдання. На сьогоднішній день у нас чомусь люди кажуть, що стоять в центрах зайнятості дуже багато людей, оце я хочу звернути увагу, що за 2-3 тисячі гривень вони десь шукають собі роботу, а коли держава пропонує 7070 гривень мінімум, чомусь ще думають йти чи не йти. Я розумію, що є певні там суб'єктивні, тобто об'єктивні причини, а по суб'єктивним я ще раз наголошую, що це достойне грошове забезпечення, в першу чергу це соціальний захист сімей військовослужбовців, що за собою передбачає контрактна служба. І в першу чергу це стали прибутки для кожної сім'ї. Десь вже активно обговорювалося у соціальних мережах, ЗМІ писали, що жінки активно вступають на військову службу, так ідуть служити за контрактом. Чи насправді їх є багато і скільки ще потрібно? Да, на сьогоднішній день є практично перелік посад, де передбачається комплектування жінками, да, практично укомплектовані.
Ну, на жаль, я не знаю, чи на щастя, чи на жаль, жінки більш активні у нас на Тернопільщині. Я не хочу давати оцінку там соціальному зрізу цього питання, чи моральному зрізу цього питання. Це вже соціологи, психологи будуть визначати, хоча в мене є своя думка з цього приводу. Але ще раз наголошую, що годувальниками сім'ї, в першу чергу, повинні залишати чоловіки, які мають думати про свою сім'ю, мають і якраз надається можливість для того, щоб забезпечити свою сім'ю, своїх дітей стабільним майбутнім і сталими заробітками чи достатками в сім'ю. Ну що ж, я дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостем нашої студії був обласний військовий комісар, полковник Володимир Катинський, а ми продовжуємо наш ефір. З обмолоту озимих ячменю, пшениці та ріпаку агрохолдинг «Мрія» розпочав збір врожаю на своїх полях. У 2016-му компанія планує зібрати врожай з площі майже 151 тисячі гектарів, з яких 89 тисяч відведено під культури ранньої групи. Збиральну кампанію розпочали у заплановані терміни. На жнива «Мрія» задіє 83 власних і 23 найманих комбайни, близько 400 одиниць найманого вантажного автотранспорту та 40 власних вантажних автомобілів. Ми вже жнивуємо, молотимо зимний ячмінь, ось 300 гектарів на Південному блоці, це так, як тренування, і зимний ріпак. Далі піде ярий ячмінь, озима пшениця, ярий ріпак. Сьогодні це фактично ми зайшли сьогодні перший день на обмолоту зимового ячменя. Це самки самі сухі наш регіон, де він сам дозрів без всякої десикації, без нічого. Зима пшениця у нас так само регіональна вся розташована. Зрозуміло, що пшениця, яка знаходиться в південних регіонах, це частина Чернівецької області, частина Тернопільської області, вона теж попала в засуху, яка останні 7-10 днів розпочалася. От це перше. Друге, що вся інша пшениця, яка знаходиться в наших регіонах, знаходиться ще в дуже доброму стані. І зараз ми готові до її збирання. І я думаю, що пшеницю ми розпочнемо по наших регіонах молотити десь через 3-5 днів. За словами Віктора Кухарчука, цей рік є однозначно роком озимої пшениці. Цьому посприяв температурний режим і кількість опадів. Щоб розкрити весь потенціал рослин, близько 30% площ озимої пшениці та ярого ячменю сіяли розкидачами. Таким чином культура наближається до природних умов. У нас зараз посіяно 61 тисяча пшениці. 8,8, тобто 16 тисяч озимого і ярого ріпаку разом. Соняшник 43 тисячі, кукуруза 9 тисяч, картопля 2 тисячі, квасоля 300 гектарів, сорго 300, там гороху трошки. Серед технологій використовували системи нульового та мінімального обробітку землі. Ми знаходимося на землях 5-го кластеру, блок борщів, загальна кількість землі тут, яка в обробітку, 5111 гектарів, із них 1100 гектарів озимої пшениці, почти 1200 гектарів озимого ріпака, почти 800 гектарів тут знаходиться ярого ячменю, 57 гектарів гречки. От. На даний момент ми приступили до збирання озимого ріпака. От, враховуючи ті кліматичні умови, які були з осені, практично відсутність вологи, можливо, не найкращий позитивний цей результат нас ми маємо на сьогоднішній день, але маємо те, що маємо. Рівномірність розподілу зерна, і зерно, можна так, росте в природних умовах. Ми його не закопуємо, або ж воно хаотично розміщується. Рівномірний розподіл вологи, поживних речовин. В цьому, напевно, саме головний ефект. Паралельно зі збором врожаю «Мрія» готує ґрунт під посіви озимих культур. Новою сільськогосподарською технікою агрохолдинг забезпечений. Нагадаємо, на початку поточного року «Мрія» вчергове поповнила свій технічний парк і придбала 10 новітніх тракторів – «Кейс Квадрак», 2 трактори «Джон Дір» та 4 сівалки «Челенджер Ноутіл» загальною вартістю понад 3,8 мільйона доларів. Понад 6 мільйонів гривень виділила цьогоріч Тернопільська міська рада на реалізацію програми енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації будівель житлового фонду міста. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської.
Програма розрахована на період до 2020 року. Минулоріч нею скористалися мешканці 9 багатоповерхівок Тернополя. На їх утеплення виділили майже 2 мільйони гривень. Цього року через дорожчання енергоносіїв та підвищення тарифів на комунальні послуги ініціативу утеплити своє помешкання виявили мешканці вже 17 багатоповерхівок. На сесії міської ради було прийнято рішення, щоб поповнити, збільшити видатки на цю програму. Тобто до того часу було 3 мільйони, зараз ми передбачаємо освоювати близько 5 мільйонів гривень. Потреба в цілому для міста Тернополя ми прорахували, щоб комплексно зробити термомодернізацію всіх будівель, необхідно вложити близько 200 мільйонів євро. Для прикладу, при встановленні індивідуального теплового пункту мешканці платили по 30 гривень з одного квадратного метра. Це їхня частка 30%, але їм це окупилося за 4 місяці. Для того, аби стати учасником програми, мешканці повинні виконати ряд вимог. Мешканцям, перш за все, необхідно провести загальнобудинкові збори, визначитися із пріоритетним напрямком термомодернізації. Його можна робити там поетапно, щось одного року, щось на наступний рік. Програма діє в нас до 2020 року. Виготовити на підставі протоколу загальних зборів кошторисну документацію, подати її в міське управління житлово-комунального господарства. Реалізація програми термомодернізації житлового фонду відбуватиметься на умовах співфінансування. 70% витрат бере на себе міський бюджет, 30% мають оплатити мешканці. У Тернополі репрезентували книгу Олега Панфілова «Антирадянські історії». Професор Державного університету в Ілії, що в Грузії, Олег Валентинович розповів, що його книга про те, як росіяни не знають своєї історії. У книзі багато історичних фактів, про які мало знають зараз, а також роздуми про те, хто такі росіяни і що, власне, означають терміни «росіянин» та «Росія». «Антирадянські історії» – це 300 сторінок історичної публіцистики, у які автор додав дрібку гумору. Пояснюється тим, що людям, які не хочуть знати своєї історії, все одно потрібно її розповідати. Читачі Тернопільщини вже мають можливість ознайомитись із антирадянськими історіями, перекладеними українською. Книга також видається в Чехії, Болгарії, Бельгії та незабаром буде перекладена в Грузії. Це моя 36-я книга і, мабуть, перша книга такої історичної публіцистики, тому що до цього я писал книги вначале научные, связанные с историей Центральной Азии, потом много написал книг о информационных войнах, истории цензуры, пропаганды. Книга это о том, как люди не знают своей истории. Книга о том, что не зная своей реальной истории, невозможно себе представить будущее. Ну, не может существовать народа, который бы не боролся за свою свободу, за свою независимость. Почему только у русских отсутствует это желание быть свободными? Почему у них есть желание только подавлять чужую свободу? Почему они нападают на Грузию, почему они нападают на Украину, почему они нападали там раньше на Финляндию, почему они захватывали чужие земли и так далее. Это как раз из-за того, что нет собственной истории. Дедеркалах на Шумщині відкрили поліцейську станцію. Обслуговуватиме вона також і навколишні села. Більше у сюжеті правоохоронців. Заступник начальника головного управління національної поліції Руслан Балик зазначив, що проект, започаткований на Тернопільщині, уже знайшов підтримку в інших регіонах і його ефективність оцінила голова національної поліції Хатія Деканоїдзе. Віддаленість від певного регіону дає великі населені пункти, і воно якраз має мати місце, щоб працівник поліції знаходився поближче до людей. Щоб то реагування, яке деколи люди нарікають, що працівники поліції їдуть по декілька днів на то чи інше повідомлення, що воно було миттєве, звичайно, щоб воно було кваліфіковане, ну, але враховуючи, що брак особового складу на сьогоднішній день на місцях, воно все-таки бажає бути кращим.
Поліцейському, котрий нестиме службу на станції, а це допоки лише один працівник, проте досвідчений з майже 20-річним стажем, котрий добре знає цю місцевість, адже працював дільничним інспектором, присутні на урочистому відкритті бажали професійно виконувати свою роботу. А питання, які виникатимуть з матеріальним забезпеченням та пальномастильними матеріалами, голова Великодержавської сільської ради Іван Данилюк пообіцяв вирішувати. Ми тут відповідно прийняли програму про підтримку діяльності поліційної станції на нашій території і провели невеликий косметичний ремонт, меблі поміняли, комп'ютер, крісла. Плануємо десь порядка 5000 гривень на перших порах на бензин. Ну, разом з тим і будемо транспортом допомагати всіляко, бо це ж не тільки ми, розрахунок такий, що це не тільки вона сільська рада Дедеркальська, розрахунок на те, що ці ближлежащі села біля Дедеркал будуть обслуговуватися цією поліційною станцією. На даний час, як мені відомо, в громаду входить близько 5 сіл, ну 5 сіл є теж, що все є малі Дедеркали, великі Дедеркали, Вовківці, Роботівка, Радушівка і Мізюринці. Оце таких, ну, там перспектива має бути більше сил. На даний час близько населення десь 4000 в загальному. А так, то в самих Дедеркалах проживає близько 2800. Ну, це малі великі Дедеркали. До слова, створення поліцейської дільниці, котра обслуговуватиме великі Дедеркали та навколишні села, а це майже 10 тисяч населення, ініціатива саме сільського голови Івана Данилюка. Точно знаю, що Іван Федорович прикладе максимум зусиль для того, щоб забезпечити і працюючих тут поліцейських пальним, щоб вони пішки не ходили по цих селах. Це, повірте мені, що в деяких випадках тут може бути ці поліційні станції трошки навіть краще забезпечені, ніж відділенню, яке знаходиться в Шумську. От, ну, оскільки сільська рада достатньо фінансово спроможна і є розуміння, головне, що є розуміння того, що це треба робити. На цьому у мене все. Мирного і сонячного неба вам. Побачимось.